У вогні на Коломийщині цього року загинуло 12 і травмувалося 6 осіб. Загалом в місті та районі виникло 228 пожеж. Найбільше надзвичайних ситуацій виникає під час новорічних свят, застерігають МНСівці. В місті Коломиї та Коломийському районі з початку року виникло 228 пожеж, на яких загинуло 12 осіб, серед яких одна дитина, та травмовано 6 осіб. З наближенням довгоочікуваних новорічних та різдвяних свят не дуже хочеться говорити про сумне. Але багаторічний досвід свідчить, що більшість надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, виникають під час святкування Нового року. Трапляється через недотримання елементарних вимог безпеки при влаштуванні новорічної ялинки, через необережність під час використання різноманітних піротехнічних виробів, через власну недбалість. Коломийський районний відділ управління Держтехногенбезпеки у Івано-Франківській області попереджає і застерігає всіх мешканців та гостей міста про дотримання вимог пожежної безпеки під час новорічних та різдвяних свят. Щоб уникнути пожежі у вашій оселі під час новорічних свят, ялинку слід розмістити на стійкій основі, на підставці, в посудині з піском, так, щоб вона не перешкоджала виходу з приміщення. Знаходилася на відстані не менше півметра від систем опалення, телевізорів, приймачів магнітофонів та легкозаймистих матеріалів. Це робиться на той випадок, що при виникненні пожежі полум'я не перекинулося на спалимі речі. Для прикрашення ялинки застосовуйте електричні гірлянди тільки заводського виготовлення. Гірлянди закріплюйте надійно, бо при падінні від поштовху чи протягом не можуть стати причиною пожежі. Обов'язково перевіряйте справність електричного проводу та його ізоляцію. Слід завжди пам'ятати, що сама хвоя легкозаймиста. В разі, якщо ви помітили якусь несправність гірлянди, з'явилося миготіння, лампочок, іскріння, сильне нагрівання проводу, негайно вимкніть її. Що стосується використання бенгальських вогнів, хлопок, різноманітних піротехнічних засобів, фейерверків, застерігаємо, що користування ними в приміщенні категорично забороняється. Також не можна влаштовувати всередині різноманітні світлові ефекти за допомогою хімічних та інших пожежонебезпечних речовин. Ці засоби красиві і ефективні, проте їхні іскри, які розлітаються в різні сторони, можуть запалити хвою ялинки. Шановні батьки, пам'ятайте, в жодному разі не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогники та інші піротехнічні засоби у легкодоступних для дітей місцях. Не дозволяйте малюкам самим бавитися з такими іграшками. Коломийський районний відділ управління Держтехногенбезпеки в Івано-Франківській області вітає всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у кожного здійсняться найзаповітніші мрії. Здоров'я вам, щастя, мира та злагоди. Нехай надзвичайні ситуації обминають ваші домівки. Радісних, веселих вам свят, а головне – безпечних.